Скоротити тривалість відключень світла у Запорізькій області неможливо через стан електрообладнання. Про це повідомила речниця Запоріжжя обленерго Зорислава Цупренко. Жодне електрообладнання не розраховане на постійні вмикання та вимикання. І від надто частих таких процедур виходить з ладу зрештою. Ми маємо, на жаль, такі ситуації щоденно на нашому обладнанні. Для його відновлення потрібен додатковий час і додаткові фахівці. Відповідно, з цим пов'язані і затримки у включенні графіків. Нагадаємо, Запорізька область була змушена повернутися до графіків відключення після ворожих обстрілів 26 серпня. Пошкоджені як генеруючі, так і розподільчі системи. Через це, за вказівками «Укренерго», терміни відключень та черги, до яких вони застосовуються, можуть змінюватися кілька разів на добу, каже Зорислава Цупренко. Буває таке, що розпорядження ми отримуємо буквально за 15 хвилин до вже змін у графіках. На жаль, не завжди можливо додати певні години якійсь іншій черзі, бо вона в цей час вже відключена. Але при укладанні графіків на наступну добу намагаємося це враховувати. Ми очікуємо на стабілізацію ситуації найближчим часом. Йдеться про, може тиждень, може півтора, можливо два. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.